Які асоціації викликало у вас словосполучення «штучний інтелект» кілька років тому? Впевнена, комусь це здавалося далеким майбутнім з роботами-гуманоїдами. На початку 2023 року в Україні запрацював ChatGPT, створений на основі штучного інтелекту. Далеке майбутнє стало на крок ближче до нас. Ми сміялися з недолугих відповідей чат-боту та дискутували, які професії можуть зникнути через нові технології. Проте загрози, які становить штучний інтелект, значно серйозніші. Росія вже використовує його у війні проти України для просування фейків та дезінформації. Свідомим громадянам варто розуміти, як з допомогою нових технологій маніпулятори впливають на наше мислення та поведінку. Тому сьогодні ми розглянемо 6 прикладів того, як штучний інтелект уже використовується ворогом у російсько-українській війні. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Але перед тим, як розпочну, підпишіться на наш канал. Не потім, а саме зараз. Ваша підписка – це дійсно суттєва допомога в зростанні нашого каналу. Підписалися? Тоді слухайте. Пекельні борошна, мить 29 і важка народна частка. Принаймні один з цих виразів ви точно бачили в соцмережах. Деякі з них навіть стали популярними мемами. Карикатурні переклади з російської на українську часто є маркером того, що перед нами найімовірніше бот. Проте росіяни вчаться на своїх помилках, тому боти дедалі частіше схожі на живих людей і правдоподібно імітують їхню поведінку. Через використання штучного інтелекту відрізняти ботів все важче. У жовтні минулого року про це розповідав виконавчий директор громадської організації Інститут постінформаційного суспільства Дмитро Золотухін. На своїй сторінці у Фейсбук він писав, що протягом 3 місяців під його дописами працювала російська бот-мережа, яка була побудована на штучному інтелекті. Золотухін пояснював, що боти писали хорошою українською мовою, а їхні меседжі були однаковими, але не повторювалися. Наприклад, один акаунт з цієї бот-мережі писав, що якби не американці, то війни б ніколи й не було. З іншої фейкової сторінки писали, що Сполучені Штати – єдині, кому вигідна війна в Україні. Дмитро Золотухін звернув увагу, що генерація нових ботів працювала дуже швидко. Вони майже не повторювалися і постійно з'являлися нові імена та фото. Попри це, ботів періодично видавали геть дитячі помилки. Наприклад, деякі боти змінювали фото профілю з однієї людини на геть іншу. На кінець 2023 року російські боти дуже сильно еволюціонували. Росіяни почали виправляти свої помилки у транслітерації українських імен англійською, аби не видавати себе. І що цікаво, взялися використовувати сленг. Про це Дмитро Золотухін розповідає у своєму дописі у листопаді минулого року. Тобто тепер боти не розганяють однакові тексти, а намагаються створювати персоналізований контент, щоб їх було важче розпізнати. Дедалі частіше акаунти ботів – це вже недопотопні порожні профілі з квіточками або котиками на аватарках. Штучний інтелект дає можливість генерувати оригінальне фото для таких сторінок. Пригадуєте скандал із незаконним прослуховуванням команди журналістських розслідувань «Bihus.info». Нагадаю, він почався з того, що 16 січня у мережі опублікували відео прихованої зйомки, де нібито журналісти вживають заборонені речовини. Це відео розмістив ресурс «Народна правда» на своєму Ютубі і сторінці у Фейсбук. Фактчекерка і засновниця проєкту «Нота єнота» Альона Романюк перевірила його і з'ясувала, що люди, які вказані співробітниками редакції сайту, включно з головною редакторкою, це вигадані особи, а їхні фото та досвід роботи згенерував штучний інтелект. У цій історії був ще один важливий момент. Як зауважила Альона Романюк, фейсбук-сторінка «Народної правди» на той момент мала майже 500 тисяч підписників. При цьому кількість лайків під постами була близькою до нуля. На відміну від допису про прослуховування журналістів, який зібрав понад 900 реакцій. Тому фактчекерка пропустила, що матеріал про Bihus.info розганяли штучно і накручували йому вподобайки. Це один із напрямків роботи ботів. Проте вони не лише створюють псевдопопулярність для сторінок або контенту. Самі профілі ботів також час від часу прокачуються, щоб вони виглядали менш підозріло.
Як це відбувається, добре видно ось на цьому прикладі. Цей запис зробила фотографиня Юлія Коваленко на сторінці, яку вона не веде вже майже 4 роки. На відео видно, як на неактивну сторінку заходять відразу десятки профілів. Вони лайкають один конкретний допис і коментують його. Фото цих профілів схожі на такі, що згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Вони однакові, мають російські прізвища і майже ідентичні нейтральні репости на своїх сторінках. І що цікаво, всі створені майже в один день – в кінці лютого, на початку березня. Отже, розпізнати ботів хоч і важко, але можливо. Найперше звертайте увагу на фотографії. Акаунти без світлин або з кількома фотографіями, які завантажені в один день, мають насторожити. Також уважно перевіряйте наповнення сторінки. Здебільшого боти не публікують особисту інформацію. Зате на їхніх сторінках може бути безліч репостів, інколи навіть кількома іноземними мовами. Зупинюсь на хвилинку і нагадаю, що ваша підписка і вподобайка – це реальна допомога в розвитку каналу. І тоді, коли вам ліньки тиснути на кнопочки, десь плаче маленький канал «Як не стати овочем», бо ніяк не може вирости до 100 тисяч. А от коли наша команда бачить ваші підписки та вподобайки, у нас виростають крила, і хочеться ще з більшою силою вибивати брехню з українського інфопростору. Даруйте крила, а не сльози. І от прямо зараз тицяйте підписатися та поставте лайк чи дизлайк. Лише 60% людей відрізняють справжні фото від підроблених. Про це видання The Washington Post писало ще у 2017 році. Медіа посилалося на експеримент науковиці британського Ворицького університету Софії Найтінгейль. Вона наголошувала, що фото – це дуже потужна сила. Зображення навіть може впливати на те, як ми пам'ятаємо певні речі. Дослідниця попереджала, якщо ми не будемо відрізняти справжні фото від підроблених, фейк матиме потужний вплив. Відтоді минуло 7 років, і ризики, про які говорила науковиця, справдилися. Не без допомоги штучного інтелекту. Ми з такою цікавістю сприймаємо і поширюємо фото, згенеровані за допомогою цього інструменту, що навіть не думаємо про наслідки. А вони зовсім невтішні. Емоційні картинки, створені штучним інтелектом, це не просто красиві зображення. Це фотофейки, за допомогою яких намагаються впливати на суспільну думку. Впевнена, наприкінці минулого року частина з вас точно бачила ось це фото. На ньому нібито українські військові стоять на колінах і моляться за порятунок. Мовляв, Авдіївка просить молитви. Насправді це фотофейк. Фактчекери проєкту «Нота єнота» на своїй сторінці у Фейсбук пояснили, що це вказує відразу на кілька ознак. Наприклад, невідповідна для українських військових форма і шеврон. А також неправильне зображення кінцівок і розташування зброї. Як пояснювала ініціатива «Нота єнота», цей фейк був розрахований на те, щоб виявити вразливу аудиторію, якою можна маніпулювати на релігійних почуттях. Саме за допомогою цієї технології розкручують групи і сторінки у соціальних мережах. Те, що штучний інтелект – це ідеальний інструмент для маніпуляцій, показує ще один приклад. Фото з драматичним підписом «Так виглядає самогубство старої Європи». Його активно поширювали на початку березня. Ним на своїй сторінці у Фейсбук поділився, зокрема, навіть головний лікар одного з медичних центрів Тарас Журавецький. На фото, згенерованому штучним інтелектом, зображена усміхнена жінка у хіджабі з двома дітьми, а поруч нібито сумна європейка з собачкою на руках. На те, що це фотофей, вказує хоча б те, що у мусульманки по 6 пальців на руках. Його згенерували для маніпулювання темою міграційної кризи в Європі і розпалювання ненависті до біженців з країн Близького Сходу. Мовляв, дивіться, як гарно вони влаштувалися, а стара Європа тим часом вироджується. Але чому ж люди так легко поширюють фейкові фото? Бо досить часто такі зображення апелюють до наших емоцій і підсилюють їх. А коли вони беруть гору, важко зупинитися. Емоційні картинки легко зачіпають нас заживе, особливо в умовах війни, коли ми періодично стикаємося з трагедіями і втратами. От як не поширити фото маленького хлопчика з раною на обличчі. Та ще й жовтою нашивкою на рукаві, на тлі зруйнованої будівлі.
А чи згенеровані вони штучним інтелектом, чи реальні, то вже не так важливо, коли слідуєш за емоціями. Наприклад, цим зображенням у соцмережах активно ділилися після російського ракетного удару по багатоповерхівці в Дніпрі у січні минулого року. Тоді внаслідок атаки загинуло 46 людей, серед яких були і діти. Схожі фото з'явилися у соцмережах на початку березня цього року, коли російський дрон влучив у багатоповерхівку в Одесі. Тоді загинуло 12 людей, серед загиблих було 5 дітей. Для цього горя у мережі знову з'явилися фото трагедії, згенеровані штучним інтелектом. Наприклад, телеграм-канал «Обозріватель» для своїх підписників зробив цілу підбірку відповідних зображень. Звісно, такі фото покращують статистику сторінки або каналу. Їх репостять і ставлять вподобайки. Люди діляться цими фото на емоції. І подекуди навіть вороже реагують на пояснення, що не варто цього робити. Мовляв, це ж не применшує статус горя. Але насправді це не так. Згенеровані картинки створюють штучну реальність. Про це у своєму дописі на Фейсбук влучно написала блогерка та письменниця Татуся Бо. Вона зауважила, що у війні Росії проти України немає нічого штучного. В Україні гинуть справжні люди. Росіяни руйнують справжні будинки і міста. Для того, щоб це бачити, не потрібно мати штучний інтелект. Блогерка наголосила, що згенеровані картинки навпаки применшують наше горе, роблять його несправжнім і менш важливим. Так, говорити про злочини Росії потрібно, але точно не через фейкові зображення. Російсько-українська війна відбувається фактично у прямому ефірі. До кожної події у нас є безліч офіційних і, головне, реальних фото. Тому, якщо ви хочете доносити правду про російсько-українську війну, використовуйте їх. Трохи статистики. Якщо кожен з вас купуватиме нам одну каву в місяць на BuyMeACoffee, то ініціатива «Як не стати овочем» буде створювати по два відео щодня, проаналізує всіх корисних ідіотів України, розповість вам про всі маніпуляції влади. І тут я прокинулася. Бо жарти жартами, але нам дуже згодиться ваша фінансова допомога. Тому якщо ви ще думаєте, чи пригощати нас кавою, не думайте, це саме той час, що треба пригостити. Дуже чекаємо на ваші підписки на BuyMeACoffee та спонсорства на Ютубі. 200 гривень від вас, більше досліджень та відео від нас. Всі деталі у закріпленому коментарі. Тисніть на лінк і обирайте, скільки горняток кави нам переслати. І вуаля! До речі, каву можна надсилати щомісяця, там є регулярні платежі. Раз підписалися і все. Звісно, після донату на Збройні Сили України. Штучний інтелект активно використовується для створення фейкових відео у TikTok. Якщо ви користуєтеся додатком, то принаймні раз натрапляли на такі ролики. Здебільшого їх монтують з нарізок новинних програм українських телеканалів. А щоб викликати більшу довіру до відео, озвучують голосами відомих ведучих, які генерує штучний інтелект. Такі відео мають сенсаційні заголовки. А щоб вам важче було розгледіти ведучих у кадрі, їхні обличчя перекривають написами або накладають інший відеоряд. Одне із таких відео поширював TikTok-аккаунт новини.ua. У фейковому ролику, підробленим голосом ведучої Соломії Вітвіцької, українців напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення лякали масовими ракетними ударами. Терміново. Росія планує найпотужніший обстріл за весь час до другої річниці війни. Ворог застосує понад 200 ракет та сотні шахедів. А ось ще одне відео, створене за допомогою штучного інтелекту. Воно з'явилося у березні цього року на одному з TikTok-аккаунтів. Для цього фейкотворці підробили голос відомої телеведучої Алли Мазу. У змонтованому відео вона нібито розповідає, що українці можуть отримати нову допомогу. Вже починаючи від завтра, згідно з новим законом 33-86, українці, які були в Україні з початку повномасштабного вторгнення і ні разу не перетинали кордон, зможуть подати заявку на отримання єдиноразової критичної допомоги у розмірі 14 тисяч гривень. Зрозуміти, що це фейкове відео, вже дещо важче, бо шахраї замість фото ведучої чи коротких нарізок з її програм використали у ролику зображення Верховної Ради. Але фейкотворці видають деталі. Наприклад, згенерований голос видає неправильна вимова номера законопроекту. Замість цифри 33,86 ведуча говорить 30 і 3,86.
Проте із самого документу взагалі не існує. Про це навіть повідомляли у Центрі протидії дезінформації. Там пояснювали, що подібні сюжети є фейковими та згенеровані штучним інтелектом, а поширюють їх для підвищення охоплення анонімних телеграм-каналів, на які ведуть посилання в описі акаунтів. Тому, коли ви бачите подібні відео, ретельно перевіряйте інформацію. Подивіться, чи пишуть про це медіа з білого списку. Якщо це нарізка з новинних програм, звертайте увагу, чи дійсно ведучий в кадрі говорить текст, який ви чуєте. І не забувайте про артикуляцію і голос. Якщо чуєте неправильні наголоси чи інші помилки, варто бути уважними. Українська журналістка Оксана Мороз на свінгерській вечірці заразила більше 5 людей ВІЛ-інфекцією, бо відмовилась проходити тестування швидкими тестами. Ще одна серйозна небезпека застосування штучного інтелекту – це створення діпфейків. Цей інструмент Росія вже використовує у війні проти України. Наприклад, у листопаді минулого року росіяни запустили в мережу фейковий ролик за участі колишнього головнокомандувача Валерія Залужного. У відео діпфейковий головком нібито закликав українців вийти на площі своїх міст, а військовим говорив не підкорюватися злочинним наказам влади і йти на Київ. Фактчекери проєкту «Нота єнота» з'ясували, що вперше фейкове відео за участю Залужного з'явилося на анонімних телеграм-каналах «Труха Барселона» і «Радіо Труха». Згодом воно перекочувало на канал «Труха». І ні, вони жодним чином не стосуються української мережі «Труха Україна». Обидва канали російські. На це вказує сервіс аналізу даних «Телеграм-Стат». Також, за словами аналітиків проєкту «Нота єнота», на фейковість відео вказують погана якість роликів і неприродний голос. А ще артикуляція нібито Залужного була не до кінця синхронізована з озвучуваним текстом. У Центрі протидії дезінформації тоді повідомили, що росіяни поширювали цей фейк, щоб посіяти панічні настрої серед українців. До речі, у соцмережах можуть трапитися кумедні діпфейки. Один із них теж був за участю Залужного. Відео згенеровано за допомогою штучного інтелекту, активно поширювали наприкінці листопада минулого року. Діпфейк з'явився на тлі критики з боку народної депутатки Мар'яни Безуглої на адресу колишнього головкома. Нагадаю, тоді нардепка дорікала Залужному у тому, що він нібито не надав плану війни на 24-й рік, тому повинен піти у відставку. Тож, у фейковому відео колишній головком буцім нас опитував у народної депутатки поради, як нам виграти війну. Багатьом це відео здалося кумедним, тому діпфейк активно поширювали. Проте і в таких ситуаціях є неочевидна загроза. Засновник спільноти «Інфонапалм» Роман Бурко у своєму дописі на Фейсбук влучно зауважив, що поширення вкидів, згенерованих штучним інтелектом, їх легалізує. Небезпека в тому, що наша свідомість буде малювати хибні картинки, ніби так це і є насправді. Але потім настане момент, коли ми вже не будемо серйозно сприймати та розрізняти справжні заяви від згенерованих. Тому, якщо ви бачите підозріле відео перед тим, як поширити його, перевірте, чи справжнє воно. Зверніть увагу на його походження, хто поширює цей ролик, і не забудьте перевірити, чи обличчя і рухи людини в кадрі мають природній вигляд. Перед тим, як продовжу, я хочу нагадати, що ми повинні допомагати українським військовим, які щодня роблять свою роботу на фронті. Донатити на підтримку озброєних сил – це завдання кожного з нас. Бо автомобілі чи дрони на фронті потрібні не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективної роботи. З вашої карти намагалися списати гроші. Або ми заблокували вашу карту. Впевнена, ці шаблонні фрази частина з вас точно чула. Це типова схема, яку шахраї використовують роками. Вони телефонують вам, представляються співробітниками банку і намагаються отримати доступ до ваших карток. Зазвичай така шаблонність їх і видає. Часто їхні голоси звучать монотонно і без емоцій. Проте штучний інтелект відкриває нові можливості для шахраїв. Наприклад, дозволяє копіювати голос ваших рідних або друзів. Про один з таких випадків розповідає видання The Washington Post. Зокрема, за словами одного американця, його літніх батьків ошукали на $1000 за допомогою штучного інтелекту. Батькам зателефонував нібито адвокат, який стверджував, що їхній син у в'язниці, бо через нього в автокатастрофі буцімто загинув американський дипломат. Потім так званий адвокат навчебто передав телефон самому сину, і його голос звучав настільки правдоподібно, що це переконало батьків
віддати шахраям 21 тисячу канадських доларів. Проте штучний інтелект використовувався не лише у фінансових шахрайствах. У світі вже фіксуються спроби впливати за допомогою цього інструменту на мислення і поведінку людей напередодні виборів. У лютому цього року видання Reuters повідомило, що Федеральна комісія США з комунікації визнала незаконним дзвінки, згенеровані штучним інтелектом. Рішення ухвалили після того, як проаналізували випадки, коли громадяни США отримали дзвінки від бота, що імітував голос президента Джо Байдена і нібито відмовляв їх голосувати за нього на перевиборах від Демократичної партії в Нью-Гемпширі. У вересні минулого року видання Forbes писало, що в американських споживачів за 22 рік вкрали рекордні понад 8 мільярдів доларів. Найпоширенішим видом шахрайства виявилося самозванство, із яким найімовірніше допомагав штучний інтелект. Як зазначає Forbes, аферисти навіть можуть навчити штучний інтелект писати у вашому стилі, якщо ви часто викладаєте онлайн свої фото та іншу інформацію. Журналісти поспілкувалися з фахівцями фінтекс-сфери та директором антишахрайської фірми і сформували декілька простих порад, як захиститися від цього виду шахрайства. Фахівці радять увімкнути багатофакторну авторизацію на всіх своїх фінансових рахунках. Також вони просять не забувати про приватність і пам'ятати, що інформація з ваших соцмереж може бути використана проти вас. Поки вчені клонують тварин і стовбурові клітини, штучний інтелект клонує людей. У березні на платформах китайських соцмереж з'явилося багато відео жінок, які виглядають як іноземки, але розмовляють китайською і пропагують любов до Китаю. Онлайн-видання «Голос Америки» пише, що ці ролики зроблені за допомогою штучного інтелекту. Аватари у відео створюються з викрадених та змінених онлайн-зображень. На одному з таких роликів себе впізнала українка Ольга Лоєк, яка навчається в університеті Пенсильванії. Дівчина розповіла, що кілька місяців тому відкрила канал на YouTube, де розповідає про ментальне здоров'я та ділиться своїми поглядами на життя. Вже незабаром після цього вона отримала повідомлення від підписників, які розповіли, що бачили її в китайських соціальних мережах. Однак там вона не Ольга Лоєк, а росіянка, яка розмовляє китайською і любить Китай. But when I went to check the links this person sent me alongside their message, I was shocked. 当全世界都在给俄罗斯难看时，只有你们中国的兄弟姐妹没抛弃我们。俄罗斯的农村真是个奇妙的地方。У коментарі для «Голосу Америки» Ольга розповіла, що більшість її клонованих фейкових профілів говорять про хороші відносини між Китаєм і Росією. Вони вихваляють китайську історію та культуру або розповідають про те, як сильно росіянки хочуть вийти заміж за китайця. Також видання писало, що у китайських соцмережах є кілька десятків відео, на які клонований профіль українки розмовляє китайською. Більшість із цих облікових записів запрошують глядачів відвідати онлайн-магазини, щоб купити, як вони кажуть, справжні російські товари. Цікавим у цій історії є й те, що на найбільшому вебсайті Китаю деякі клоновані відео Ольги позначено логотипом компанії штучного інтелекту. Саме вони спеціалізуються на реалістичних цифрових аватарах, генерації голосу та перекладі відео. Звісно, те, у яких цілях застосовується штучний інтелект, залежить від людей. Проте, ми повинні пам'ятати, що використання цієї технології може не лише полегшити нам життя, а й навпаки завдати шкоди. 24-й рік – це рік виборів у багатьох країнах світу. І ми бачимо, що штучний інтелект вже застосовується для маніпуляції, поширення фейків, зміни мислення та поведінки людей. А ви зустрічали використання штучного інтелекту в шахрайствах чи маніпуляціях? Напишіть в коментарях деталі. Ми збираємо такі історії. Кожному свідомому громадянину варто уважно перевіряти контент, який споживаємо, і пам'ятати про правила безпечної поведінки у соціальних мережах, бо саме через них зазвичай поширюється багато неправдивої інформації. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивилися до кінця.